Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. І на початку короткий анонс головних тем. З 1 січня у селах планують закрити відділення «Укрпошти». Чому учні Чернівецької школи номер 22 у період канікул навчаються? На центральному кладовищі у Чернівцях відкрили пам'ятник загиблому військовому Віктору Редькіну. Про ці та інші теми далі у випуску. 1 200 000 гривень – саме стільки грошей треба, аби мешканці сіл змогли і надалі отримувати пенсію з рук поштарів. Нині ця послуга збиткова, і в «Укрпошті» планують від неї відмовитись, якщо у держбюджеті не знайдуть грошей, аби розрахуватися з підприємством. Згідно з антикризовим планом, українські села можуть залишитися не лише без пенсій, а й без поштових відділень. З 1 січня їхня кількість може зменшитися на 7 тисяч. Відділення «Укрпошти» у селі Черленівка Новоселицького району знаходиться у будинку культури. Його, як і інші у сільській місцевості, планують закрити. З персоналу тут – начальниця відділення та один поштар. Що таке станеться, що закриють пошту? Я не знаю, що буде. Буде плохо для старих людей. Поштальон бере, несе сюди і платить їм за світ, телефон. Тяжело. Несі і газети, і товари, і пенсію кожен день. Ми ще й мамочкам платимо. Робота влаштовує, а зарплата не влаштовує. Людмилі Лімітраж, жительці села Черленівка, пенсію приносять додому. 10 числа завжди вовремя принесуть пошту. Не жалуюсь на пошту, вовремя все принесуть. Начальниця, от прийом платить, теж добре спілкується і добре працює. «Укрпошта» налічує 12 800 поштамтів та відділень по всій Україні. З них понад 70% розташовані у селах. За перше півріччя 2018 року «Укрпошта» понесла збитків на 536 мільйонів гривень. Поштове відділення у селі має 8 тисяч доходу щомісяця. Натомість на його утримання треба 11 тисяч. Це заробітна плата для працівників, оренда приміщення та комунальні послуги. На доставку однієї пенсії «Укрпошта» витрачає 19 гривень. Тариф не змінювався з 2004 того року. «Укрпошта» з 1 січня планує закрити від 5 до 7 тисяч стаціонарних відділень у селах і відмовитись від доставки пенсії. 43% українських пенсіонерів отримують свої пенсії у відділеннях «Укрпошти». Доставляють її тим, хто за станом здоров'я не може прийти у поштове відділення. На доставку пенсії «Укрпошта» просить передбачити у держбюджеті наступного року 1 200 000 000 гривень. Про це повідомив генеральний директор Ігор Смілянський. Сума потрібна, аби пенсійний фонд міг розрахуватися з «Укрпоштою» за новими тарифами. Ми не вимагаємо іншого тарифу. Ми вимагаємо, щоб тариф, який був вже затверджений, ще раз, вже затверджений тариф листопад 2017 року, який був затверджений Мінеком і Міністерством інфраструктури, просто був впроваджений. Це відсоток від пенсії, це 1,78-2,56. 1,78 місто, 2,56 село. Чи це дасть можливість прибутку? Ні, це покриє наші витрати. Вносяться змінення в бюджет, ми продовжуємо роботу, як і роботи. Позиція пенсійного фонду є однозначною і непорушною, оскільки ми не є тією державною установою, яка зобов'язана утримувати збиткові відділення «Укрпошти». Ми сьогодні є тією державною установою, яка здійснює виплату, закуповує послугу саме доставки виплати пенсії, і саме ми готові платити за цю послугу доставки. Якщо у держбюджеті не передбачать суму з урахуванням нового тарифу, запрацюють антикризові заходи, закриття відділень та звільнення третини персоналу по всій країні. Марина Болечева, Христина Тимофійчук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Лише 3 з 4 корпусів 22-ї школи підключені до теплової мережі. Незважаючи на те, що у міському управлінні освіти обіцяли завершити роботи сьогодні. Ще минулого тижня дітей відправили на вимушені канікули, нині вони навчаються. Температура у школі дозволяє проводити уроки, а о 2-й половині дня робітники підключають батареї. У 22-й школі тривають уроки. В той час, як у місті канікули, учням цієї школи доводиться відпрацьовувати пропущений минулий тиждень. У корпусах завершують підготовку до експлуатації нової теплової мережі. Станом на сьогоднішній день, повторюся, ще раз було завершені всі роботи по влаштуванню ІТП, підключенню насосів, які будуть циркулювати. Вже повторюся, ще раз, у нас є незалежна система, тобто теплоносій, який в тепломережі, не контактує з нашим теплоносієм. 90
3,94% я готовий запевнити, що ми вже будемо працювати. Температура повітря у школі вимірюється щодня. Нині умови дозволяють нормально проводити навчальний процес завдяки теплій погоді, запевняє директорка школи. Що говорити по санітарним нормам, то я хочу сказати, що в класних приміщеннях температура повинна бути 17-18 градусів. Хочу вам сказати відповідально, що в початковій школі на сьогоднішній день 18-19, подекуди 20-21 градус тепла в кабінетах. Люди провітрюють там приміщення, вчителі провітрюють приміщення так, як би мало це бути. В старшій школі 17-18 є в кожному кабінеті. В вестибюлі, відповідно до санітарних вимог, 15-16 градусів. Деякі учні ж кажуть, замерзають. Мені постійно холодно, але в класах деколи буває холодно, а так я ходжу у школі в курточці. В класі англійської мови, бо він маленький, там провітрюємо класи і там холодно. Курточка постійно зі мною, вона у класі. Є деякі кабінети там, де мені холодно. У трьох навчальних корпусах школи батареї встановлені та готові до роботи, а в корпусі, де навчаються старшокласники, вони не підключені. Це по 3 кабінети на кожному поверсі. Тобто 9 кабінетів і ще плюс 2 приміщення загального користування, в яких батареї, кажу, є, труби розведені. Єдине, що залишилося паяльні роботи. Вони просто потребують трошечки часу, тому що дуже багато кутів, які треба обминути. Начальник управління освіти Сергій Мартинюк говорив раніше, що 1 листопада теплова мережа буде готова до експлуатації. Нині називає нові терміни. Сьогодні-завтра, субота, неділя, то вони будуть працювати, якщо ще не встигнуть. Тобто ще сьогодні-завтра треба трошки потерпіти і роботи будуть закінчені. Чекаємо централізоване опалення. Коли буде запущено опалення, то в приміщенні повинно бути вже тепло. У комунальному підприємстві «Чернівцітеплокомуненерго» нам повідомили, що за погіршення погодних умов у місті готові запустити котельні вже цієї неділі. Дмитро Заня, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Загибель військового з Буковини Ярослава Гаврилюка розслідує Генеральна прокуратура України. 48-річний Ярослав був розвідником 28-ї механізованої бригади Збройних сил України. Встановлено, що він загинув внаслідок отримання тілесних ушкоджень під час конфлікту із своїм керівником. Акт був перевищення службових повноважень з боку посадової особи, якому підпорядковувався загиблий Ярослав Гаврилюк. Це сталося безпосередньо на передовій. Стало відомо, що в них конфлікт був вже довго тривалий, і як наслідок виявилось все, що Ярослав отримав тілесні ушкодження, не пов'язаними із життям. Рани були сильні ушиби грудної клітини, обличчя побите сильно. В основному це сталося через те, що в грудну клітину були сильні удари, і поламані ребра, і серце не витримало і стало. На Алеї Слави загиблих в АТО на центральному кладовищі встановили та освятили пам'ятник Віктору Редькіну, загиблому у 2014 році у зоні АТО офіцеру Нацгвардії. Редькін – офіцер Нацгвардії, родом з Луганщини. Був мобілізований у вересні 2014 року, а через півтора місяці загинув під обстрілами граду неподалік селища Кримське. Ракета влучила в розвалини будинку, де намагався сховатися військовий. Йому було 37 років. На освячення пам'ятника прийшли дружина та донька, бойові товариші лейтенанта та громадські діячі. Фонтан з-під асфальту. На вулиці Комарова біля будинку номер 38 добу витікає вода. Люди не можуть вийти з будинку та потрапити у підвали, не намочивши ноги. Від учора мешканці зверталися у різні служби і викликали поліцію. Вода почала витікати вчора ввечері. Людям затопило підвали та підходи до під'їздів. Світлана Ряба живе у будинку, біля якого прорвало трубу. І як тут обійти? Тут це ще добре, що ще ніхто ноги не поламав. Я прийшла додому. Першим ділом у мене в водноводоканалі я зареєстрована як там власний кабінет, мій кабінет є. Я пішла на сайт, зразу написала заявку на сайті, бо думаю, дозвонитися до них буде неможливо. Записала заявку, але взяла за такий телефон і в аварійну службу. Позвонили, вони сказали, що вони прийняли заявку, візьмуть до відома. Я кажу, поки ви приїдете, то вже, у нас вже там... Перші два під'їзди починають відколюватися, то взагалі, кажу, це ж неможливо. Люди не можуть потрапити, треба би тут прийти, щоб перекрив. Тут перекрив.
О, дивіться, скільки води. Тут не стати нічого, то зараз отако води там. А далі туди, по коліна води, далі йдеш по підвалу. Туди. І так і аж туди приходить до того вікна, де там прорвано. Постійно, через 3-4 місяці, коли хтось згнив, і приїжджає тарею, нельзя тут ні квітку посадити, нічого. Тому що 3-4 місяці вода тече отакими ручами. Тільки вже не можуть знайти там якихось 15 метрів труби. Сьогодні зранку ми взяли роботу, планували, що будемо там працювати. Ну, бачу, бригада, що затримується у нас на братів Русників. Так, як ви бачили, що там поки що йдуть ремонтні роботи. Після того ми плануємо переїжджати цю бригаду туди, ліквідовувати даний вид. Тобто сьогодні ліквідують? Так, да, планую сьогодні ліквідувати. Як повідомив Ігор Тимофієв, сьогодні воду перекриють з 20-ї години до 7-ї ранку. Тоді на 2 години вода з'явиться. Далі її знову перекриють, поки працівники Чернівці водоканалу ремонтуватимуть трубу. Від сьогодні всі охочі можуть обміняти паспорт на ID-картку. Раніше це могли зробити при втраті старого паспорта чи зміні прізвища. Оформляють ID-картки протягом місяця. При обміні потрібно сплатити адміністративний збір 279 гривень. Вже було зранку людей, я думаю, десь 5-6 людей прийшли, які вже хотіли скористатися. Просто потрібно принести старий паспорт. І якщо людина в шлюбі, можливо, вона не обов'язково, але якщо вона в шлюбі, може принести свідоцтво про шлюб. Крім паспорта, ми видаємо ще витяг. В тому витягу зазначено адресу проживання людини. Тобто реєстрація, як ми говоримо. Значить, це не недолік, це просто тимчасово, поки інші організації, скажімо, нотаріуси, банки чи хтось інший, не може читати інформацію з нашого паспорта нового зразка. Перевагами нового паспорта у формі картки, значить, в першу чергу, це його компактність, захищеність його від підробок. Там є дуже багато засобів, які захищають його. І, звичайно, що не можна скористатися для поїздки за кордон. Такі є міжурядові угоди у нас Україна з Туреччиною, Молдовою, а також з Грузією, згідно яких можна карткою скористатися при подорожуванні чи там поїздках за кордон. І для цього людині не потрібно оформляти закордонний паспорт. Чернівецький обласний клінічний онкологічний диспансер тепер має новий рентген-терапевтичний апарат. На придбання обладнання з обласного бюджету було виділено понад 10 мільйонів гривень. Сучасне остаткування дозволяє лікувати не тільки пухлини шкіри, а й інші захворювання. Вікторія Танасійчук продовжує. Іван Константинович вже 3 тижні лікується в онкодиспансері. Буковинець звернувся до медиків із новоутворенням на чолі. Дома сидів, навіть я точно не пам'ятаю, 5-6 років. Але вона зразу мала була, потім помало наростала. Чоловік вже пройшов кілька курсів променевої терапії. У нього хороший ефект, пухлина зменшилася наполовину. І зараз закінчувати лікування остаточне, ми будемо вже на новому апараті. Він буде фактично наш перший пацієнт. Рентген-терапевтичне обладнання в онкодиспансері не оновлювали більше 50 років. Раніше ми дану послугу, даний вид опромінення ми використовували за допомогою 2 апаратів. Один з яких для глибокого та середнього опромінення, він вийшов з ладу приблизно 15 років тому, тому ми взагалі не могли надати даний вид лікування для наших пацієнтів. А другий, близькофокусна рентгенотерапія, ми використовували по сьогоднішній день, але обладнання 1967 року випуску, тому воно надзвичайно є застаріле як морально, так і технічно. Тендер виграло білоруське науково-виробниче підприємство, бо запропонувало найнижчу ціну. Кошти устаткування понад 10 мільйонів гривень. Гроші виділили з обласного бюджету. Сучасний комбінований апарат замінить 2 застарілих. На ньому можна проводити 3 види поверхневої променевої терапії. Поверхнесна лучова терапія використовується для лічення онкологических заболеваний, дерматологических, в неврологии, в гнойной хирургии, в ревматологии. Апарат вже встановлений у відділенні променевої терапії онкодиспансеру, але ще не функціонує. Медики зараз вчаться на ньому працювати. Загалом протягом року лікарі планують обслуговувати приблизно 1000 пацієнтів. За словами головного лікаря, для онкохворих процедура буде безкоштовною, для інших – платною. Вікторія Танасійчук, Роман Пилатик, телеканал «Буковина».
Наразі це вся інформація. З вами прощаюся до завтра. Бережіть себе та своїх рідних, дбайте про своє здоров'я. До зустрічі в ефірі.